глядачів М-студіо в ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про інвестиційні проекти, залучення фінансів на Закарпаття, ну і, звичайно, про розвиток туризму, реставрацію Новицького замку та будівництво міжнародної траси Угорщиною. Про все це нам сьогодні розкаже директор Департаменту економічного розвитку Закарпатської обласної державної адміністрації Денис Ман. Вітаю вас, Денисе Миколайовичу. Доброго дня. Ну і перше запитання. Які інвестиційні проекти діють на Закарпатті? Ми, коли говоримо про інвестиційні проекти, то завжди уточнюємо, чи це державні кошти, чи кошти залучені бізнесом, який працює на території області. То скажу, що державні інвестиції реалізовуються на території області через призму державних програм та місцевих дофінансування. А те, що стосується зовнішніх інвестицій, то вони моніторяться нашим управлінням зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій. І в нас і там, в порівнянні з попередніми роками, є суттєве зростання. Якщо ж говорити про державні інвестиції і інвестиційні проекти, які реалізуються за рахунок коштів державного бюджету, то тут ми маємо державний фонд регіонального розвитку, маємо кошти секторальної бюджетної підтримки, які реалізовуються в рамках державної програми «Державна регіональна політика України». Ми також маємо спортивні комплекси, які будуються при школах. Ми маємо спортивні майданчики зі штучним покриттям, які теж мають бути відібрані Міністерством молоді та спорту цьогоріч до фінансування із дофінансуванням за рахунок коштів обласного бюджету. Ну і, власне, маємо бюджет розвитку області, який так само реалізовує цілий ряд інвестиційних проєктів. До прикладу, якщо говорити про найбільше і найбільш стабільне джерело фінансування інвестиційних проєктів за рахунок державного бюджету, то це кошти Державного фонду регіонального розвитку, які розподіляються щороку відповідно до бюджетного кодексу в розмірі 1% від загального фонду державного бюджету і потім по спеціальній формулі розподіляється між областями України. Зокрема, для Закарпатської області ця формула є справедливою, позаяк з точки зору перша частина формули передбачає, що 80% цих коштів розподіляється між областями за кількістю населення, а друга розподіляється між тими регіонами, які мають соціально-економічні показники нижчі, ніж середньостатистичні по Україні. Таким чином, область має можливість претендувати на кошти на найбільш значимі інвестиційні проекти, які перед нами стоять. Традиційно це проекти у сфері дорожнього господарства, традиційно це пріоритетні для державного бюджету і Державного фонду регіонального розвитку проекти у сфері спортивної інфраструктури розвитку, а також це проекти в сфері енергозбереження. Ми маємо приклад спортивного об'єкта «Авангард», який реалізовувався минулого року, і сьогодні там оновлені бігові доріжки, які відповідають європейським стандартам і можуть приймати чемпіонати Європи мінімально. Ми маємо досвід міста Хуст, де залучені кошти через Державний фонд регіонального розвитку і субвенцію на соціально-економічний розвиток окремих територій, так само будівництво стадіону «Карпати» і будівництво спортивних полів поблизу стадіону «Карпати» за рахунок коштів державного бюджету. Ми маємо давній великий проєкт будівництва спортивно-реабілітаційного центру в місті Ужгород. Він такий досить нашумівший у нас і на фоні інших областей може бути гарним прикладом реалізації великого інвестиційного проєкту за кошти державного бюджету. Маємо цілий ряд проєктів у сфері дорожнього господарства. Зокрема, напевно, за всі роки один із кращих прикладів того, як державний бюджет може впливати і на підвищення економічного потенціалу, інвестиційного потенціалу території, це дорога до озера Синевир на Міжгірщині. Наразі маємо великі дорожні проекти, зокрема Нижні Ворота Воловець-Міжгір'я, яке так само буде фінансуватися цього року з Державного фонду регіонального розвитку, а також за кошти обласного бюджету. Ми маємо Довгий Іршава, дорогу, яка так само дуже важливою є з точки зору транспортної доступності зв'язку між різними районами Закарпатської області. Маємо в Виноградівському районі кілька доріг, які будуть фінансуватися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Ну і основна ідея загалом державної програми цієї полягає в тому, щоби
реалізовувати ті інвестиційні проекти, які будуть підтримувати місцевий і регіональний розвиток і створюють можливості для того, щоб там появлялися економічно важливі розвиткові проекти. Сама логіка Державного фонду регіонального розвитку так і була побудована, що будуть відшуковуватися, відбиратися проекти важливі саме для певного регіону і важливі для того, щоб там відбувалося перетворення економіки, економічного потенціалу. Ну і важливо наголосити, що проекти відбираються відповідно до стратегічних цілей і завдань кожного регіону. Кожен проект, який відбирається членами конкурсної комісії, а щороку конкурсна комісія оцінює від 100 до 500 проєктів, які були зареєстровані до участі в конкурсі на платформі Державного фонду регіонального розвитку. І, власне, це дозволяє проводити відбір за певними критеріями, передбаченими цією державною програмою. І один із основних критеріїв – це відповідність державній та регіональній стратегії розвитку, яка діє на даний момент на період до 2020 року. Хочеться відмітити, що серед завершених тих, які варто показувати, це той самий «Авангард», про який, власне, я вже згадував. Це в місті Хуст минулого року ми реконструювали будівлю під драматичний театр. Це теж той проєкт, яким варто похвалитися і показати, що культура фінансується теж у числі пріоритетів, а не по залишковому принципу. Ну і, власне, це, напевно, все-таки сфера дорожнього господарства, бо вона для нас на сьогоднішній день найбільш важлива і найбільш актуальна. Але перед цим, на фоні інших областей, ми маємо проекти, які були спрямовані на об'єкти, які були з давніх років, з 90-х, з 2000-х років починали фінансуватися, не були завершеними. Одним із таких проєктів є будівництво школи у селі Вишка на Великоберезнянщині. Це той приклад, коли незалежно від того, хто починав будувати, хто що робив, якщо громада розуміє регіону, що є потреба в тій школі, а в високогірних селах такі будівлі з якісними умовами навчання дуже необхідні для того, щоб діти були конкурентоспроможними на ринку освіти в подальшому, то, власне, такі проекти так само завершують свою реалізацію. Є цього року у нас у планах проект, який так само був підтриманий Мінрегіоном і має розпочати фінансування, точніше продовжити за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Це будівництво школи у селі Кваси Рахівського району, і там так само дуже складна ситуація, і необхідний цей об'єкт на сьогоднішній день будувати. Ну і теж одним із пріоритетів, який є відображений серед інвестиційних проєктів, це будівництво водозахисних дамб. Позаяк це є теж одним із перших пріоритетів області. Поки державна програма по протипаводковим комплексам не реалізовується в достатній мірі, щороку нам потрібно більше сотні мільйонів гривень для того, щоб ми захищали наші населені пункти від таких запобігали, точніше, наслідкам паводків і повені, які мають, на жаль, місце на території нашої області, то розуміємо, що поки там немає фінансування, ми за рахунок Державного фонду регіонального розвитку відкриваємо наші регіональні проекти і реалізовуємо такі проекти. Зокрема, в Державному фонді є проекти Тячівського району, це на річці Красна. Ми як обласні екологічні кошти спрямовували туди минулого і позаминулого року. Так, власне, Державний фонд регіонального розвитку підтримує цей напрямок. А також на території Єршавського району теж є проєкти, які фінансуються з кошти Державного фонду регіонального розвитку. І берегоукріплення на сьогоднішній день так само є тим пріоритетом, про який варто говорити в рамках реалізації інвестиційних проєктів Державного фонду регіонального розвитку. То що, коли нам тоді очікувати реалізацію цього довгобуду реабілітаційного центру в Ужгороді? Проєкт реалізовується вже четвертий рік, і правда, в разі, якщо б ми розуміли дійсно такий великий пріоритет даного проєкту і виділяли відповідні кошти з місцевих бюджетів, незалежно, чи це бюджет міста Ужгорода, чи це кошти обласного бюджету, то швидше за все він був би вже завершений. Але оскільки проєктна документація, яка розроблялася 4 роки тому, є, скажімо так, відносно вже застарілою, це по-перше,
А по-друге, ми добре розуміємо, що такий об'єкт, який має з'явитися в місті Ужгороді, в подальшому необхідно утримувати, то власник будівлі має відразу сформувати своє бачення, що буде з об'єктом у подальшому. Зрозуміло, що якщо тут буде 100% фінансування за рахунок бюджету, то це має бути якась комунальна установа чи бюджетна установа, яка буде утримувати в подальшому такий об'єкт. Але принцип Державного фонду регіонального розвитку передбачає в подальшому самоокупність реалізованих проєктів, тобто що вони будуть працювати вже на розвиток громади, то наразі в департаменту економічного розвитку і торгівлі, напевно, в обласній державній адміністрації немає жодної концепції, яку би представив будь-хто з міської ради, яка є власником даного проєкту, що буде відбуватися в подальшому з цим проєктом. Нестабільність у фінансуванні дійсно приводить до того, що в нас з'являється довгобуд, проєкт буде необхідно перераховувати, його кошторисна вартість буде зростати з кожним роком в залежності від зміни цін на ринку на будівельні матеріали, на оплату праці, на паливно-мастильні матеріали і так далі, і так далі. Але скажу, що ми щороку маємо діалог як з Федерацією спортсменів інвалідів опорно-рухового апарату, так і за участі міської ради, представників міської ради, про те, щоб тут, на прикладі міста Ужгорода, реалізовувався зразковий проєкт на основі державно-приватного партнерства. У нас є гарна земельна ділянка, у нас є вкладені першочергові кошти, які дозволили забезпечити, ну, як мінімум, будівлю, яка в подальшому може вже бути привабливою для внутрішнього облаштування, насправді так воно і є. Цього року цей проект профінансований за рахунок Державного фонду регіонального розвитку в сумі 3 мільйони гривень. І, власне, цих коштів достатньо для того, щоб потенційний інвестор міг розглядати цей проект як можливе джерело вкладення приватних інвестицій, приватних коштів. Розглядався також варіант за цим проектом з залученням коштів міжнародної технічної допомоги. Напевно, це би теж могло бути гарним рятівним варіантом для реалізації зазначеного проекту. Але наразі так само знаю, що кілька разів готувалися проектні заявки під різні програми інфраструктурні, які фінансуються Європейським Союзом, Японським посольством в Україні. І наразі поки жодної позитивної відповіді стосовно залучення таких коштів немає. Разом з тим, ну, ми всі добре розуміємо, що призначення цього реабілітаційного центру на території Західної України претендує, зважаючи на кліматичні особливості, на те, щоб отримувати досить хороші кошти до місцевого бюджету і, власне, організовувати відпочинок і спортсменів-інвалідів, і військових, які повернулися з зони АТО. І, ну, власне, це дійсно розвитковий проєкт, який міг би бути взірцем на території України. Тут ми говорили про можливі інші державні програми, які ми могли би долучитися, і навіть зверталися до народних депутатів за тим, щоб вони ініціювали перед Кабінетом міністрів додаткове виділення субвенції місту Ужгороду на реалізацію зазначеного проєкту. Поки що наразі, ну, конкретного додаткового фінансування на цей проєкт не існує, його немає насправді. І діалог стосовно того, що робити далі з проєктом, буде тривати. Разом з тим, хочу наголосити, підтвердити, що для обласної державної адміністрації це справді дуже важливий інвестиційний проєкт в перших пріоритетах. Ми б хотіли, щоб фінансування, яке забезпечується місцевими бюджетами, було трохи більшим. Вимога бюджетного кодексу – це не менше 10% від загальної суми, яку має забезпечити місто Ужгород, але ніхто не забороняє громаді дати більшу суму. Тому тут ми десь очікуємо, що і міська рада проявить більший інтерес до зазначеного проєкту. Ну, відповідно, тоді державний фонд, напевно, буде більше фінансувати. Ми спостерігаємо з кожним роком зростання суми Державного фонду регіонального розвитку і сподіваємося, що ця тенденція буде дотримана в майбутні роки. Скільки область отримала коштів від Державного фонду регіонального розвитку? Наразі обласні державні адміністрації, відповідно до процедури виділення коштів, передбачено 285 мільйонів гривень на реалізацію 50 проєктів на території області.
Ця сума більша на 50 мільйонів, ніж було минулого року. Із цих 285 мільйонів, 18 мільйонів будуть по додатковому конкурсу спрямовані на реалізацію проєктів так званого всеукраїнського громадського бюджету. Наразі в постанові Кабінету міністрів, яка регламентує вибір проєктів Державного фонду регіонального розвитку, не виписана чітко процедура, як має проводитися конкурс громадського бюджету, але ми собі розуміємо, що це безпосередня участь громадян, жителів Закарпатської області у відборі тих проєктів, які вони вбачають і вважають максимально необхідними і потрібними до реалізації на території Закарпатської області. Наразі Мінрегіон і міжвідомча комісія за участі представників різних міністерств, а також депутатів Верховної Ради України розглянула 50 проєктів Закарпатської області і схвалила такі проєкти на загальну суму 267 мільйонів. Ми одні з перших в Україні захистили весь перелік, який був відібраний регіональною комісією з відбору оцінювання і відбору проєктів регіонального розвитку. І, власне, перші 47 мільйонів вже є на казначейському рахунку Закарпатської обласної державної адміністрації, будуть в найближчі дні розподілені між розпорядниками коштів відповідно до того, як вони визначалися в заявках, описових карточках, коли подавали до реалізації до конкурсу наші громади Закарпатської області. Скажу, що серед тих 47 мільйонів, які до нас надійшли, більшість проєктів вже реалізовували, всі точніше проєкти реалізовувалися вже в попередні роки, і це завершення здебільшого проєктів, які вже були розпочаті і на певному етапі знаходяться реалізації. 16 проєктів, які вже отримали фінансування, 11 будуть завершені цього року. Це, повторюся, так само ті проєкти, які як в сфері спорту, так у сфері енергозбереження, так у сфері будівництва доріг, так у сфері будівництва дамб на території більшості районів Закарпатської області. Хочу наголосити, що це конкурсна процедура відбору проєктів, і ми в обласній державній адміністрації маємо тільки 4 голоси з 12 для того, щоб захищати, зокрема, стратегію регіонального розвитку на період до 2020 року, як це передбачено постановою Кабінету міністрів. І ця процедура є чітко виписана як в усіх нормативних документах, які регламентують Державний фонд регіонального розвитку. Щороку до участі в конкурсі подається, повторюся, від 100 до 500 проєктів, які ми адміністративно передивляємося, а далі члени конкурсної комісії в електронному режимі за 5 критеріями оцінюють на предмет того, скільки балів той чи інший проєкт набере. Тому дуже часто виникають питання, чому ті, а не інші проєкти реалізовуються на території області. Але скажу, що, напевно, менш об'єктивного механізму, який би за критеріями оцінював проекти, їхній вплив на розвиток громади, напевно, все-таки в Україні не існує. Поки субвенція соціально-економічного розвитку здебільшого розподіляється неформульно, вона розподіляється на звернення народних депутатів, інколи обласних державних адміністрацій, і ситуативно, в залежності від того, які є наявні кошти по саме програмі соціально-економічного розвитку, то Державний фонд регіонального розвитку повинен плануватися завчасно на рік наперед, і громади таким чином мають знати, які проекти будуть реалізовані на території Закарпатської області. У нас до участі у фінансуванні цього року було подано 350 заявок, зокрема це 2019 виключно рік, і ті 350 заявок, із них десь порядка третини проєктів не відповідали вимогам технічним, зокрема тільки вимогам, тобто не були повністю поданий пакет документів, не було забезпечено співфінансування за проєктом, що є вимогою бюджетного кодексу, або були знайдені якісь неточності, відсутність проєктно-кошторисної документації, відсутність експертного висновку чи довідок про те, в кого на балансі знаходиться такий той чи інший об'єкт, який йде до фінансування як проєкт, інвестиційний проєкт регіонального розвитку. Тому ця процедура і кожна дія з такими проєктними заявками має обґрунтовану дію, чому так чи інакше розглядається той чи інший проєкт.
Власне, процедура схвалення проєктів, вона є дуже тривалою, дуже довгою. Ми бачимо, що на вулиці червень місяць і досі тільки 47 мільйонів перших прийшло на територію Закарпатської області на реалізацію проєктів. Це досить мало порівняно з 267, які мають прийти до кінця цього року. Хотілося б, щоб процедура розгляду Кабінету міністрів цієї державної програми проходила трошки швидше. І хотілося б вірити, що так і буде. До прикладу, скажу, що до 1 травня 2019 року ми вже відібрали проекти, які мають бути профінансовані у 2020 році, бо так передбачає процедура подачі проєктів на ДФРР. Ну і, власне, відповідно, у 2020 році ми вже будемо розглядати проекти на 2021 рік, і це зрозуміло, і ця процедура буде дотримана відповідно до законодавства. Скажу, що уряд, який перейшов на середньострокове планування, прийняв бюджетну декларацію, якою передбачається вже запланований розподіл коштів Державного фонду регіонального розвитку. Якщо цього року ми маємо 285 мільйонів цієї державної програми для області, то наступного року ми по таким прогнозам, якщо не зміниться формула розрахунку коштів, ми би мали отримати близько 310 мільйонів. Ну і поступово ця сума буде зростати на 15-20 мільйонів тих коштів, які мають бути безпосередньо на реалізацію інвестиційних проєктів. Тобто є тенденція до зростання суми, це означає, що громади мають за що вболівати, за що боротися. Швидше за все, на 2020 рік ми будемо оголошувати додатковий конкурс на проекти і буде можливість переглянути ті рейтинги, які у нас є. Це буде пов'язано з тим, що і обласна комісія має право вносити зміни до пріоритетів і технічних завдань, які мають отримати фінансування. І швидше за все, Кабінет міністрів в кінці року теж додасть у бюджетний кодекс нові пріоритети. Зокрема, такими пріоритетами може стати нова українська школа, може стати питання медицини, яка в нас так само переживає реформування. І для того, щоб підтримати інноваційні проекти, спрямовані на реалізацію таких реформ, швидше за все буде закріплені пріоритети. Наші пріоритети відповідають як державній, так і регіональній стратегії. Ми слідкуємо за державними пріоритетами, але однозначно визначаємо і наші регіональні. Хтось із народних депутатів взагалі допомагає залучати фінансування в область? Питання лобіювання регіональних інтересів на державному рівні є дуже важливим. Ми маємо досвід цілого ряду областей, коли народні депутати вболівають і переживають за те, щоб отримати додаткове фінансування. Тішить, що протягом останніх років цілий ряд народних депутатів долучаються до того, щоб залучити додаткове фінансування на соціально-економічний розвиток окремих територій. Ми тут яскраво, спокійно можемо назвати Валерія Лунченка, Роберта Горвата, Василя Петьовку, які, правда, безпосередньо на своїми депутатськими зверненнями, депутатськими запитами допомагають підтримувати місцевий розвиток громад і допомагають залучати державні кошти на реалізацію саме місцевих проєктів. Ці зусилля ми можемо побачити в цілому ряді інфраструктурних проєктів, як маленьких проєктів для конкретного села, так і проєктів, які мають не тільки регіональне, але й загальнодержавне значення. Зокрема, це і фінансування, в першу чергу, ремонту доріг. Поза як для нас це пріоритет номер один і для обласної державної адміністрації так само. Тут, напевно, цих трьох депутатів можна спокійно назвати взірцевими. І хотілося б вірити, що незалежно від того, як складуться результати майбутніх виборів, але я так розумію, що люди все-таки бачать діяльність таких депутатів. В нас все-таки буде в Верховній Раді, в майбутньому складі, ті депутати, які будуть лобіювати наші інтереси і переживати за нас. Процедура Державного фонду регіонального розвитку, відповідно до постанови Кабінету міністрів, так само передбачає безпосередню участь депутатів Верховної Ради в процедурі подання пропозицій до Державного фонду регіонального розвитку. Скажу, що знов-таки ті самі три депутати долучалися до процедури формування пропозицій від Закарпатської області. І тут окрема подяка за те, що
як тут на місцевому рівні переживають, так і власне в кабінеті міністрів допомагають, аби розгляд тих проектних заявок, які ми подаємо, був своєчасним і реалізовувався в відповідності з календарними планами проєктів, а не в кінці грудня, як то дуже часто, на превеликий жаль, буває з державними коштами. Я можу ще назвати кілька ініціатив інших народних депутатів, які теж долучаються. Це і Іван Крулько, це і Михайло Ланьо, які долучалися безпосередньо до реалізації таких місцевих проєктів регіонального розвитку. І вважаю, що і цілий ряд інших народних депутатів, які так чи інакше або були обрані від Закарпатської області, або вважаються якимось певним чином причетними до Закарпаття, хоча обрані від інших виборчих округів. Але питання лобіювання інтересів Закарпаття перед Верховною Радою, перед Кабінетом міністрів спрощує суттєво нашу роботу і дозволяє більш активно відстоювати ті проекти регіонального розвитку, які перед нами на сьогоднішній день є. Тішимося, що голова обласної державної адміністрації, який так само є досить впливовим політиком в Україні, теж впливав на те, аби розгляд таких проєктів інвестиційних реалізовувалися швидше. Зокрема, ми маємо досвід співпраці народних депутатів обласної державної адміністрації в питанні аеропорта, який є одним із основних, напевно, все-таки інвестиційних проєктів, які вдалося реалізувати і, іншими словами, навіть реабілітувати за сприяння тих самих народних депутатів і лобіювання наших регіональних інтересів на національному рівні. Тому, власне, маємо чим похвалитися, маємо про що розказати на конкретних прикладах і вважаю, що така співпраця може бути запорукою хорошого регіонального розвитку Закарпатської області. А які галузі в області пріоритетні? Виділяти окремо якийсь пріоритет для регіону – це завжди складно, але ми виходимо з проблем, які турбують населення області і, безперечно, виходимо з тих можливостей, які перед нами і перед собою має Закарпатська область. Безперечно, якщо ми запитаємо будь-якого пересічного громадянина України, що його турбує найбільше, то в даний момент виникнуть дві проблеми – це війна на Сході і це стан наших доріг і недостатність коштів на ремонт доріг абсолютно різного рівня. І не суттєво сьогодні важливо, чи це дороги державного значення, чи це вулиці, комунальні вулиці в селі, чи це навіть гірські дороги. Важливо, що поряд із тими змінами, які відбуваються в державі, важливо показувати зразкові інвестиційні проекти, які були реалізовані в сфері дорожнього господарства. Я вже приводив приклад Синевир, і там в кілька разів збільшилася кількість туристів, які не тільки їдуть і дивляться Синевир, але й залишають кошти на території тих місцевих громад, куди вони їдуть, зокрема через харчування, через проживання, через транспортні послуги і так далі. Тут важливо так само згадати про будівництво чи ремонт доріг, які з'єднали, які йшли до кордону, це теж, до речі, в Виноградівському районі, це теж, до речі, фінансування, яке було в співпраці народних депутатів, залучено додатково з державного бюджету. Ну і, власне, Мукачево-Рогатин, найбільш болюча для всіх нас дорожня артерія, вона не є в найгіршому, можливо, стані, я думаю, що ми знайдемо ще гірші дороги, але, безперечно, нею користується, напевно, все-таки найбільша кількість населення, і тому ми відчуваємо ту проблему, яка перед нами там стоїть. Але ми маємо приклад дороги Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я, яка вже зроблена через весь Воловецький район і вже в Міжгірському районі дійшла до села Ізок. А далі громада перед самим Міжгір'ям буквально кілька днів тому висвітлила проблему необхідності продовження такого ремонту. Скажу, що вартість цієї дороги порядка 400 мільйонів гривень і таких коштів зрозуміло, що область на даний момент на один дорожній проект не має.
Тому ми консолідуємо всі зусилля і збираємо всі кошти, які тільки можемо залучити, реалізовуємо проекти в різних куточках Закарпатської області, в тому числі звертаємося по додаткові субвенції з державного бюджету. Ще один пріоритет для області – це, напевно, все-таки от проблема з підтопленнями показала нашу ще одну болючу тему. Вона її знову оголила і знову відкрила – це відсутність фінансування будівництва дамб. Насправді не повна відсутність, а мала відсутність, це власне, а мала кількість коштів, які спрямовуються на такі реалізацію таких проєктів. Зокрема, екологічний фонд, який акумулюється в обласному бюджеті, це порядка 6 мільйонів гривень всього-навсього, а дамб у нас на кілька сотень мільйонів гривень, які на сьогоднішній день потребують першочергового відновлення. Тому питання власне очистки русел річки, питання будівництва дамб, питання водозахисних якихось додаткових споруд на сьогоднішній день мусить бути в пріоритеті регіональної влади, позаяк ми завтра будемо мати ті самі наслідки, якщо не вживемо заходів, якщо нас зараз історія нічому не навчить. Власна державна адміністрація, я вжила всіх заходів, щоб за наслідками паводку ми отримали додаткове фінансування на такі проекти з резервного фонду державного бюджету. В разі, якщо таких коштів не надійде, і Кабмін не розгляне це питання, то ми будемо звертатися по фінансування за рахунок державного бюджету, саме державної програми водних ресурсів, яка діє, вона спрямована в тому числі на відновлення берегоукріплюючих систем річки Тиса, вона так і називається, державна програма, але, на жаль, не в достатній мірі фінансується на сьогоднішній день. Ще один пріоритет, який варто відзначити, це питання поводження з побутовими відходами. Область у цьому плані з точки зору екології, з точки зору якоїсь системності, наразі опрацьовує план заходів з поведенням з твердими побутовими відходами. Реалізовується транскордонний проєкт в селі Януші, вже друга черга будівництва сміттєпереробного заводу. Ну і, власне, наводиться порядок з сміттєзвалищами, які є стихійними на території області. Це надзвичайно складна проблема і не можна говорити, що вона буде вирішена сьогодні, завтра чи навіть через рік. Але ми повинні прийти до, в тому числі, нової екологічної культури. Ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день питання поводження зі сміттям – це не тільки робота підприємств, які те сміття збирають, це питання з сортуванням сміття, тобто банальною екологічною освітою. Ну і, власне, звісно, що з ним робити в подальшому. І тут вже треба розуміти, на які заводи ми готові йти. Чи це буде сміттєспалювання, чи це буде якась інша переробка. Тут область мусить стратегічно визначитися. Наразі ми, до речі, розробляємо нову стратегію розвитку області на період до 2027 року. І екологічна фокус-група у нас одна з найбільш активних, провела два засідання і так само напрацьовується бачення стосовно цієї проблеми. Не думаю, що питання незавершеного будівництва у нас на сьогоднішній день теж випаде з пріоритетів. Ми маємо великі проекти, розпочаті в попередніх роках стосовно будівництва акушерсько-гінекологічних комплексів, як на території Рахівського району, так і території Хуського району. Ми маємо розпочаті освітні об'єкти, які я вже сьогодні перераховую, і до реалізації яких ми вже прийшли. Ми маємо відсутність достатньої кількості шкіл та садочків в місті Ужгород, який постійно розростається, і наразі поки що ми не маємо жодного проєкту, який би міг брати участь у державних програмах по будівництву нових таких об'єктів, ініційованих Ужгородською міською радою. Ну і цілий ряд інших проблем, з якими ми постійно стикаємося. Питання в сфері освіти, питання в сфері медицини, воно завжди було в полі активної уваги. Якщо взяти в розрізі кошти обласного бюджету, які розподіляються в бюджеті, а також державні субвенції, то саме освіта та охорона здоров'я найбільш фінансовані на сьогоднішній день. Ми, як департамент економічного розвитку, завжди вболіваємо, щоб йшло збільшення фінансування економічних саме програм, для того, щоб ми могли стимулювати появу нових інвестицій на території області.
Зокрема, одним із пріоритетів програми підвищення конкурентоспроможності у нас є формування мережі індустріальних парків, поза як спеціальні економічні зони, як такі в Україні, не передбачаються відповідно до угоди про асоціацію з Європейським Союзом, але є їхня альтернатива, і відповідно до чинного законодавства і тих ініціатив по змінам передбачається, що вони будуть альтернативою своєрідною, і там будуть з'являтися нові виробництва. Хотілося б вірити, що так власне воно і буде. Тому економічні пріоритети теж не можуть бути позаду. Ми маємо гарні інструменти, які ми безпосередньо підтримуємо бізнес. Зокрема, маємо відшкодування відсотків для малого і середнього бізнесу за кредитами, які вони залучили на реалізацію їхніх інвестиційних проєктів. Тобто ми несемо з ними солідарну відповідальність по середньообліковій ставці НБУ. Сьогодні це 18% по кредиту, ми можемо закрити за рахунок коштів обласного бюджету. Ми також маємо механізм підтримки нових ініціатив, зокрема це конкурс стартапів. Ми маємо програми по відшкодуванню коштів на придбання обладнання в сфері сільського господарства, на компенсацію за придбання саджанців у сфері рослинництва. Тому, як правило, сьогоднішні існуючі механізми у нас на території області, які чітко вимальовують пріоритети, дозволяють ті пріоритети, правда, реалізовувати, але завжди є, хотілося б більшого в частині бюджетного фінансування, підтримки бюджетних програм, як за рахунок коштів обласного бюджету, так і за рахунок коштів державного бюджету, бо тоді можна буде рахувати все-таки, напевно, не 50 проєктів за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, а значно більше, і віддача від їх реалізації буде суттєво більшою. Ну, власне, ще один пріоритет, який хотілося би назвати і озвучити, це підтримка місцевих ініціатив, які реалізовуються на конкурсній основі вже другий рік поспіль у співпраці з чотирма областями. Наразі з Львівською, Франківською та Чернівецькою областю Закарпатська область працює над проєктом секторальної бюджетної підтримки, який називається «Карпатська мережа регіонального розвитку». І в тому проєкті одним із заходів є підтримка ініціатив через конкурс проєктів малих проєктів для громад чотирьох регіонів. Зокрема, ми провели своєрідну репетицію минулого року, вже й цього року за рахунок коштів обласного бюджету підтримали 11 проєктів на загальну суму 2 150 000 гривень коштів обласного бюджету. І ці кошти дозволять реалізувати маленькі ініціативи і створити маленькі точки економічного зростання для тих громад, які брали участь у конкурсі. Чи цей пріоритет дасть свій ефект? Напевно, так. Я вже згадував про всеукраїнський громадський бюджет. Ми напрацювали механізм, який в майбутньому має слугувати не тільки для Державного фонду регіонального розвитку, але в співпраці з Департаментом фінансів випрацьовуємо модель, коли кошти обласного бюджету до коштів місцевого бюджету будуть розподілятися на конкурсній основі, і вони будуть реалізовані в тих пріоритетах, які буде визначати щороку перед собою обласна рада, обласна державна адміністрація, відповідно до місцевих регіональних цільових програм. Ще два такі уточнюючі запитання. Перше, скільки необхідно коштів для відшкодування наслідків нещодавнього паводку? Ну і друге, що відомо стосовно будівництва Угорщиною міжнародної траси об'їзна міста Берегова? Власне, ми порахували по гарячих слідах відразу через два дні після паводку. Ми мали цифру порядка 600 мільйонів. Це пошкоджені інфраструктурні об'єкти, це соціальні об'єкти, це нанесені збитки населенню, це кошти на від втрат, які понесли виробники сільськогосподарської продукції і, власне, комісії надзвичайних ситуацій районів та наша регіональна комісія розрахували збитки, які можуть бути відшкодовані за рахунок бюджетів різних рівнів відповідності до законодавства. Є процедура, яким чином ті відшкодування отримати. І вже наразі обласна державна адміністрація спрямувала тільки на комунальні об'єкти, спрямувала прохання до Кабінету міністрів виділити суму близько 360 мільйонів гривень тих коштів, які ми змогли обрахувати і підтвердити.
Окремо є пошкоджена інфраструктура у сфері дорожнього господарства державних доріг, там їх близько 50 мільйонів. Ну і, власне, є ще одна категорія – це державні дамби, і там 115 мільйонів збитків розрахувало Державне водне агентство на території області, яке здійснює свою діяльність, це був Ртиса. І, власне, в загальній сумі тих збитків, 600, які ми розрахували, і ті, які ми просимо відшкодувати за рахунок бюджетів різних рівнів, це сума порядка 500 мільйонів гривень підтверджені. Чи ті кошти є в резерві, чи вони, правда, можуть бути відшкодовані? Ну, насправді, рішення про відшкодування коштів буде приймати Кабінет міністрів. Зокрема, обласний бюджет, місцеві бюджети спрямували свої ресурси на аварійно-відновлювальні роботи. Були забезпечені проїзди до тих територій, де вода пошкодила мостові переходи і не було можливості дістатися до населених пунктів. Зокрема, такий об'єкт є на території Воловецького району, село Котельниця, де повністю зруйнувало міст. І, до речі, такий міст буде будуватися не за рахунок резервних коштів, а за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, поза яким пройшов раніше. Ну і ті соціальні об'єкти, яких, на щастя, цього року в нас менше, але все-таки кілька є, це школи, садочки. Здебільшого ми говоримо про відновлення пропускної спроможності річок, бо дуже багато де річки змінили своє русло або були пошкоджені берегові укріплення. Будемо сподіватися, що все-таки уряд розгляне наше прохання і разом з Івано-Франківською областю, яка, напевно, подала десь орієнтовно таку саму суму, ми отримаємо ці кошти на відновлення соціальної інфраструктури. Що ж стосується об'їзної міста Берегова, то хочу зазначити, що, правда, є такий проєкт, його реалізувати самостійно ми не можемо, поза як це дійсно великий проєкт, який має бути реалізований на території Закарпатської області. І передбачалося, що джерелом фінансування могли би бути кошти, банківські кредитні кошти під гарантію Кабінету міністрів України. Ця сума повинна була скласти порядка 55 мільйонів євро. Це досить, правда, великий інвестиційний проєкт. Наразі знаю, що проводилися не тільки переговори на міждержавному рівні, але так само і була проведена процедура закупівлі і визначалися можливі виконавці таких робіт, але не готовий відповісти, на якому етапі в даний момент знаходиться проект. Ним займається служба автомобільних доріг Закарпатської області відповідно до повноважень по структурі Укравтодору. І, правда, є велика необхідність реалізації того проекту, поза як і місто Берегово, і населені пункти, куди проходять ті важковаговики, які їдуть до кордону, все-таки потребують такої траси. Власна державна адміністрація спільно з районною адміністрацією, районною радою вжила заходів для того, щоб був забезпечений доступ до земельних ділянок в майбутньому, бо ми добре розуміємо, що перед реалізацією такого інвестиційного проєкту повинна бути зроблена робота з відведення земельних ділянок. Ті земельні ділянки так само комусь належали, тобто там були власність чи пайові землі населення Берегівського району, то зрозуміло, що треба було відшкодовувати кошти за те, щоб ті земельні ділянки, знову ж таки, були виділені в інших місцях. Я так розумію, що органи самоврядування вживали таких заходів. Ну і хочеться вірити, що все-таки ми до реалізації цього проєкту приступимо і він буде реалізований. На якому етапі реставрація Невицького замку? Ну і, власне, що передбачає цей проєкт? Невицький замок традиційно для нас об'єкт в полі, в зоні нашої уваги. І, правда, минулого року ми виграли проєкт, як обласна державна адміністрація спільно з Ужгородською районною радою та її комунальним підприємством. Проєкт був розроблений у 2016-2017 роках. І тільки у 2018 році Кабінет міністрів все-таки прийняв рішення щодо його фінансування. Наразі кошти надходили на кінець 2018 року на кілька днів, але в зв'язку з закінченням бюджетного року, бюджетного періоду, вони повернулися до державного бюджету
І Кабінет міністрів ще не повернув ті кошти на рахунок обласної державної адміністрації. Тому формально приступити до реалізації проєкту з реставрації Новицького замку ми не маємо можливості, але хочу зауважити, що ті роботи, які були розпочаті з відновлення, ну, скажімо так, пошкодженої башти, яка впала через сильний вітер, були проведені, і на сьогоднішній день є доступ до території замку до моменту, поки реставраційні роботи розпочнуться. Є кошти на співфінансування за проєктом в бюджеті Ужгородського району, також є кошти в обласному бюджеті для реалізації проєкту по Невицькому замку. І після прийняття необхідних рішень до реалізації цього проєкту ми знову приступимо. За словами Мінрегіону, який є розпорядником грошей по державному бюджету, таке фінансування має надійти в область до кінця червня після прийняття відповідного урядового рішення. Я не бачу сьогодні на урядовому порталі в порядку денному питання, пов'язаного з секторальною бюджетною підтримкою і коштами Європейського Союзу, які були передані для реалізації 70 проєктів, в тому числі і Невицького замку. Тому наразі, напевно, все-таки швидше за все до кінця червня, можливо, Кабінет міністрів не встигне розглянути це питання. Але, знову ж таки, обласну державну адміністрацію запевняють, що фінансування прийде, і даний проєкт, який передбачає, правда, не просто консервацію стін, а передбачає відновлення башти, яка впала, і перетворення її в оглядовий майданчик, передбачає підсвітку замку, ну і, власне, передбачає створення структури, яка буде займатися замком більш професійно. Ми в обласній державній адміністрації вбачаємо такий формат роботи виключно як історико-архітектурний заповідник замки Закарпаття. Поки що така ініціатива не пройшла в обласну раду, але вірю, що депутати будуть розуміти, що замками має займатися спеціальна наукова організація, яка буде розуміти, на які витробіт треба робити, які заходи слід вживати першочергово, що треба зробити для того, аби замок був збережений на роки вперед. Бо це насправді пам'ятка архітектури національного значення. І тут ми мусимо розуміти, що будь-яка самодіяльність неможлива. І дуже часто процедура погодження документів займає навіть роки. В нашому випадку проєктно-кошторисна документація є розробленою, вона проходить наразі погодження в Міністерстві культури України, яке має дати дозвіл на початок робіт так само перед тим, як ми будемо реставрувати замок. Але ми не очікуємо на рішення Кабінету міністрів стосовно фінансування. Ця процедура проходить, ми її маємо завершити своєчасно. Ну, відповідно, до кінця цього року, до кінця, точніше, літа маємо розпочати роботи. Я хотів би вірити, що так і буде. Всі тендерні процедури так само будуть завершені своєчасно. Скажу, що самим проєктом передбачається, що завершення робіт буде в жовтні-листопаді 2020 року. Тобто це не мала робота, її мають зробити фахові організації. Є, ну, чітко етапність робіт, і порушувати її неможливо буде. Ми для того, щоб туристичні групи, які відвідують Невицький замок, запропонуємо поблизу альтернативний варіант, з якого вони будуть бачити. Там доступ до замку, звісно, буде обмежений, бо там будуть іти якісь роботи. Але ми зможемо забезпечити туристичний маршрут, який буде пролягати повз, де будуть працювати екскурсоводи, які будуть розповідати все-таки про Невицький замок. Його можна буде подивитися знизу, з будинку лісника, до якого буде проходити такий маршрут. Ну і, власне, все-таки якусь мінімальну доступність до території поблизу Невицького замку ми все-таки зможемо забезпечити. Але, безперечно, проєкт для нас в полі уваги і проєкт номер один у сфері культури і туризму, і ми добре розуміємо відповідальність за те, що він має бути завершений своєчасно. Всі знають, що Закарпаття – це туристичний край, і от запитання, як вдається не тільки не втрачати прихильників, але й щороку здобувати нових. Ну, власне, Закарпатська область, як і Карпати, залишаються основною туристичною локацією, дестинацією України. Є зростання попиту на туристичні маршрути Закарпаття, зокрема,
за опитуванням Асоціації гостинності України, закарпатські курорти потрапили до трійки найбільш популярних напрямків. І ми бачимо, що йде зростання в напрямку саме оздоровчого туризму, поблизу джерел мінеральних вод. Тобто, власне, це якраз питання оздоровлення, йде збільшення кількості туристів. Ну і другий момент – це фестивальні заходи, які вже є розкрученими для території України, є родзинкою Закарпатської області. Ну і, власне, дуже велика кількість туристів була, зокрема, останній фестиваль проводив Отарна полонина на території Міжгірського району. Навіть була можливість з деякими поспілкуватися, поки я перебував на фестивалі. Ми традиційно під час таких заходів чуємо і від екскурсоводів, в тому числі, проблеми, які туристи піднімають. Ну і вони не будуть дуже оригінальними, але скажу, що в нас, ну, ми проводимо зрізи інформації стосовно середнього чеку по території Закарпатської області, стосовно зміщення туристичних потоків. То ми бачимо, що є зараз, навіть по туристичному збору, що є зміщення напрямків саме в термальні заклади, в термальні джерела. Ми бачимо Свалявський район, Хуський район дуже популярними з точки зору туристичних маршрутів і з точки зору туристичної направленості. Ну і, власне, традиційно в трендах це піші маршрути українськими Карпатами. І тут, ну, не можна говорити, що там в Рахівському районі, Чорногірському масиві, чи в Міжгірському районі, зокрема, це Боржава, чи в якомусь іншому конкретному районі є більша кількість туристів, ніж в сусідів. Бо, ну, туристичні маршрути, знову ж таки, дуже часто залежать від снігового, тривалості снігового покриву. В Рахівському районі він може бути трошки довшим за рахунок того, що вищі гори. Ну і, власне, стосовно кількості, скажу, що ми 2 роки поспіль говорили про те, що ми маємо близько 2 мільйонів відвідувачів і туристів, і гостей, які приїжджають на Закарпаття. За тенденцією, яку ми дивимося, спостерігаємо щомісячно, ми будемо мати приблизно десь таку саму цифру, напевно. Але, знову ж таки, по сезонно, якщо брати по кварталам, то в залежності від того, який буде зимовий туристичний сезон, ця цифра може коливатися. Ми подивимося, яке в нас буде літо, бо поки що початок літа він такий дуже умовний, і наслідки негоди так само впливають на бажання їхати на територію, де все-таки може повторитися умовно такі події. Але хочу запевнити, що будь-якого туриста, який до нас приїде, ми зможемо привабити як традиціями, так культурою, так тими самими фестивальними заходами, яких у нас, правда, досить велика кількість. І ми нарешті можемо говорити, що ми більш-менш маємо календар туристичних подій. І туроператори, які привозять туристів, можуть на нього зважати і розраховувати продаж туристичних пакетів під такі події. Ну і немаловажливим є той факт, що все-таки в нас тричі на тиждень курсує літак, який теж мав би підтримати туристичні потоки в Закарпатську область. Знаю, що аеропорт намагається проводити гарну маркетингову політику по привабливості польотів на Закарпаття. І маршрути сплановані таким чином, що можна в місті Києві пересідати на інші напрямки. Ну і, власне, це додатково мало би стимулювати туристів користуватися і цим видом транспорту. Ну, традиційно є питання до «Укрзалізниці», яка би могла трошки покращити нашу туристичну привабливість і збільшити нам туристичні потоки за рахунок і більшої кількості потягів і більшої кількості напрямків, звідки до нас будуть приїжджати такі потяги. Ну і, власне, більшої кількості чи дешевизни квитків, чи, ну, власне, покращення сервісу в потязі, бо маємо, на жаль, випадки, коли все-таки ще туристи скаржаться до нас на дії «Укрзалізниці». Тому туристичний сезон, я вважаю, проходить у нас досить непогано. Будемо вірити, що літній сезон теж закінчиться добре.
Дякую, що погодилися на інтерв'ю. А нашим глядачам я нагадую, ви дивилися програму «Громадський контроль». Залишайтеся з М-Студіо.